Ми знаходимося на території санаторію Теплиця, і мій співбесідник зараз Єрема Томашевський, президент Української міжнародної академії профілактичної медицини наукового товариства імені Шевченка. Добрий день, пане Єремо. Добрий день. У вас дуже багато титулів, я їх з вашого дозволу зараз не буду всі називати, але в ході розмови, можливо, ми чогось торкнемо. Я хотів би, щоб ви зараз прояснили трошки, от ви тут відпочиваєте, чи маєте ще якусь іншу місію? Моя місія приїзду до Виноградова, виїзні збори Української міжнародної академії профілактичної медицини на базі санаторію Теплиця. Програма нашого приїзду – це ознайомлення з новою програмою профілактики, новою програмою загальної диспансеризації населення і профілактики йододефіцитних захворювань. Всесвітня організація охорони здоров'я встановила, що одна третина населення планети потерпає від дефіциту йоду в організмі. Дефіцит йоду в організмі приводить до таких патологічних змін. Перше за все – це формування зоба, зв'язане з дефіцитом йоду. Далі – зниження функції щитовидної залози. Далі – порушення психічних функцій у дітей і дорослих. Природжені аномалії, такі як, наприклад, заяча губа, незарощення м'якого піднебіння, пов'язане з дефіцитом йоду. Далі неплідність, дуже важлива проблема. Часто жінки роками лікуються безперспективно, тоді як простий спосіб є ліквідація дефіциту йоду в організмі, тоді жінка завагітніє. Організм дуже чітко реагує на дефіцит йоду, якщо добова потреба йоду, добова кількість йоду зменшується нижче 100 мікрограмів, тоді реакція відбувається з боку щитовидної залози. Це і гіперплазія, і гіпертрофія щитовидної залози, як компенсаторний фактор. А потім цей компенсаторний фактор переростає в патологічний процес з формуванням зоба. Дифузно, а ще тяжче, якщо це зоб є вузловий. Я пригадую, із шкільних років нам, здається, роздавали якісь таблетки із йодом. Дуже важливо. Зараз це щось робиться в цьому плані чи ні? Дуже важливо. Ця проблема розвивається ще з повоєнних років. На повоєнні роки характеризувалися різкою ендемією зоба у Закарпатті, у Прикарпатті, інших регіонах України. І з цією метою були запропоновані декілька програм. І першою, найважливішою програмою боротьби з йододефіцитом було йодування кухонної солі. Йодування кухонної солі відбувалося таким чином, що на 1 грам солі кухонної припадало 15 мікрограмів елементарного йоду. 15 мікрограмів. Доросла людина потребує 150 мікрограмів йоду щодобово. То ми множимо 15 мікрограмів на 10, це дорівнює 150 мікрограмів добова потреба йоду. Яка людина собі може дозволити 10 грамів йоду споживати кожен день? Всесвітня організація охорони здоров'я забороняє таку кількість йоду, кількість солі вживати в зв'язку з тим, що ціль сприяє підвищенню артеріального тиску. І часто гіпертонічна хвороба, артеріальна гіпертонія є пов'язані з надмірним споживанням солі. Ну і як виходять з цієї ситуації? З цієї ситуації виходили таким чином, що перейшли на таблетований препарат. Таким таблетованим препаратом був антиструмін. Одна таблетка антиструміну
містить 1000 мікрограмів йод, калію йодиду. 1000 мікрограмів. На елементарний йод це припадає 765 мікрограмів. Кількість ця вистачає на 5 днів. Множимо 150, доросла людина потребує щодобово. Множимо на 5, отримуємо 750 мікрограмів елементарного йоду. Ви говорите про це в минулому часі? В минулому часі, оскільки цей метод також виявився недосконалим. Ну і третя програма, німці запропонували, вони використовують водорості, які містять йод. І з тих водоростей океанічні, якісь морські, океанічні, морські. І ці водорості використовують для виготовлення таблеток, які містять. Є таблетки по 100 мікрограмів і по 200 мікрограмів. По 100 мікрограмів – це для дорослих людей і дітей. І 200 мікрограмів для жінок в період вагітності і годування дитини грудьми. Кожна сім'я може собі приготувати цей препарат. Для його приготування необхідно придбати в аптеці настоянку м'яти перцевої. Настоянка м'яти перцевої, вона розфасована по 25 мл. Туди внести з очної піпетки, придбати в аптеці, бо мусить стандартні умови бути. Стандартні умови – це очна піпетка, 25 крапель 5% спиртового розчину йоду. Вноситься в баночку, в якій знаходиться йодоментол, в якій знаходиться настоянка м'яти перцевої, 25. Легко запам'ятати. 25 мл містить баночка йоду настоянки м'яти перцевої і 25 крапель йоду. Перекидається пляшечка 7 разів для того, щоб рівномірно розчинилася, розподілився йод. І кожна для однієї особи цієї кількості вистачає на 7 місяців. Вживати дорослій людині по 6 крапель з ложкою води на ніч перед сном. Деякі діти не переносять м'яти, тому ми пропонуємо розчинити цей йод не на настоянці м'яти перцевої, а на гліцерині. Попросити в аптеці відважити 25 мл гліцерину для дітей. Яке дозування? Да, чому називається препарат йодоментол 25? Тому що одна крапля цього препарату містить 25 мікрограмів елементарного йоду. 25 мікрограмів. Доросла людина потребує 150 мікрограмів, то ми множимо 25 на 6, це є 150. Тобто по 6 крапель доросла людина повинна приймати цей препарат з ложкою води на ніч перед сном. Чому перед сном? Тому що м'ята має заспокоюючу дію. Ми спочатку пробували в день призначати, то працівники засинали за робочим столом. Тому краще на ніч. Скажіть, будь ласка, от ви говорите, це можна самим приготувати в домашніх умовах. Ви орієнтуєтеся на населення. А фармація не пропонує готові такі препарати вже? Немає їх ще у виробництві? Ну, є йодомарин. Оце є найбільш популярний зараз препарат німецький, який необхідний є для профілактики. Але недосконалість цієї методики спонукала нас застосувати більш досконалу методику. І це є найбільш досконала і основне дешева, що кожна сім'я може собі приготувати цей препарат. І ми пропонуємо цю програму поширювати серед цього населення, серед громадянського суспільства. З цією метою і була виїзне засідання наше організоване.
факти, там, що вибирали, там, що вибирали.